Вітаю глядачів. Отримав я нарешті модельку з журнальної серії автолегенди вантажівки номер 16. Це ЗІС-150. Зараз ми його розпакуємо та подивимося. ЗІС-150 АЗ 26 червня 1956 року. Це ЗІЛ-150. Радянський вантажний автомобіль, що випускався в період з 1947 по 1957 роки. Був спроектований на основі американських вантажівок International K7 із врахуванням досвіду експлуатації Studebaker US-6. Що поставлялись в період Другої світової війни. У 1957 році був замінений на модель ЗІЛ-164. Що фактично являв собою модернізований ЗІЛ-150. За весь час випуску з 1947 року по жовтень 1957 року було вироблено 774615 автомобілів. Ось така цікава моделька. Це в мене перша така моделька зі старих радянських автомобілів. Давайте зараз коротенько журнальчик подивимось. Потім будемо дивитись модельку. Ось автолегенди вантажівки номер 16 ЗІС-150. Тут є фотографії цієї машини. Історія створення, в якій, звичайно ж, нічого не сказано. З яких автомобілів її скопіювали. А тут перші дослідні взірці цих зісів. Це з дерево металічною кабіною. Це другий дослідний взірець. Тут на фотографії третій дослідний. А це вже серійні йдуть. Це заводський цех, де випускали випробування і так далі. Багато фотографій цікавих. Таке. Ось були і всілякі навіть. Пробували випускати в Дніпропетровську. Ось таку модель, але вона в серію не пішла. Так, тут різні характеристики. Максимальна швидкість 65 км на годину, розхід палива 38 літрів на 100 км та інші технічні характеристики. Тут їх багато. А це ЗІЛ-150А. Це копія Студебекера. Бачите, як скопіювали. Так, наступний обіцяють КРАЗ 258. Я, певно, його брати не буду, тому що в мене є такі модельки від автоісторії. Давайте зараз подивимося, оглянемо нашу модельку. Що тут цікавого є? Ну, колір досить гарний, цікавий вдався цього разу їм колір, такий подібний, як у справжніх машин були. Тут фари йдуть окремими детальками,
щітки лобового скла та бокове дзеркало. Все решта вилито з кузовом чи з кабіною і профарбоване. Тут кабіна металева, а крила пластмасові. Решітка радіатора з прорізами наскрізними досить так гарно зроблено. Ось видно, як просвічується. Диски досить непогані колісні. З прорізами також диски. Гума з боку з візерунком. Там навіть якісь циферки є, номер. Напевно, моделі. Але гума тверда. Таке враження, ніби пластмаса. Але це ж гума. Ось заднє колесо диски. Також з прорізами. Досить гарно зроблено. Тут є ще запасне колесо. Кузов пластмасовий. Імітація дощок. І тут шурупів, якими скручені. Ось вам видно. Ось там досить непогано зроблено. Ззаду стопи також вилиті разом з рамою. Профарбовані пластмаса. Знизу також досить непогано зроблено. Тут видно фаркоп. Ось так він виглядає. Задній міст, газова відна система, кардан. Тут вон тільки що так погано зімітований. Кардан тут ніби в повітря впирається. Бачите, не видно ні коробки передач, ні нічого. Так зроблено не дуже гарно. Тут бак паливний. Є напис на підніжці. Де Агостіні, ЗІС 150. Масштаб 1 до 43. Made in China. Ось так. Така досить цікава моделька. Мені сподобалось. Ось. Так що будемо ще чекати на наступні, які будуть цікаві модельки. Там має бути ЯС ще, Енамі. Будемо чекати, коли вони появляться. Давайте зараз подивимось ближче цю модельку.
Сьогодні в нас на огляді був ЗІС 150 з журнальної серії «Автолегенди вантажівки» номер 16. До зустрічі!